Привіт-привіт! В ефірі програма «Lounge News». Просто зараз скандали, плітки та інтриги, чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр, і ми розпочинаємо. Розкрила таємницю американська акторка Енн Геттеуей вагітна другою дитиною. $1 мільйон за пост опубліковано рейтинг зірок в Інстаграм з найдорожчою рекламою. Йде із шоу-бізнесу. Макс Барських повідомив про завершення музичної кар'єри. Про це не тільки сьогодні у випуску Lounge News. Енн Геттеуей стане мамою вдруге. Про це зірка фільмів «Вісім подруг Оушена» і «Відчайдушні шахрайки» повідомила у своєму інстаграм-аккаунті. Акторка опублікувала чорно-біле селфі, на якому вона позує у дзеркалі з щасливою усмішкою, демонструючи кругленький животик. Це не для фільму. Жарти у сторону, для усіх тих, хто страждає на безпліддя і проходить через пекло спроб зачаття, хочу, щоб ви знали. Жодна з моїх вагітностей не траплялася просто і швидко. «Усім любові», – написала Енн під своїм знімком. Судячи з того, що живіт вже досить великий, Геттеуей вагітна вже не перший місяць. Але їй вдалося приховувати це від ЗМІ і папараці дуже довгий час. Енн і її чоловік Адам Шульман вже виховують одну дитину – Джонатана, якого зірка кіно народила у 2016 році. Незважаючи на те, що в останні роки Брітні Спірс досить рідко тішить шанувальників своєю творчістю, інтерес до її особистості не згасає. А так, не так давно у мережі обговорювали лікування зірки у психіатричній клініці. Потім невдалі фото папараці, на яких фігура Брітні виглядала занадто повною. А тепер причиною для розмов стали нібито заручини Спірс. Чутки, про які посилилися після недавньої появи співачки з її коханим Семом Асгарі на світському заході. Справа у тому, що під час виходу у світ на безіменному пальці співачки була помічена розкішна обручка з діамантом. Що ж, чекаємо на подробиці. Знаменита топ-модель Гайді Клум таки планує влаштувати весілля з 29-річним музикантом Томом Каулітсом. Пара посилено готується до церемонії, яка пройде у сонячній та колоритній Італії. За даними видання Daily Mail, весілля пройде у серпні. 46-річна Гайді має намір влаштувати святкову вечірку на яхті одного зі своїх друзів. Церемонія ж відбудеться неподалік від мальовничого острова Капрі, та незважаючи на те, що до урочистої церемонії залишилося зовсім мало часу, зірка усе ж встигає приділити час не лише підготовці, а й собі. Так Гайді поділилася знімками, на яких топлес та у бікіні засмагала біля басейну. Знаменитій американській співачці та акторці днями виповнилося 50 років. І поки мільйони фанатів не можуть повірити, що такій гарній, спортивній та яскравій жінці минуло вже півстоліття, наречений Алекс Родрігес подарував Дженніфер Лопес найкращі слова привітань. Зворушливий відеоролик 43-річний Алекс Родрігес опублікував на своїй сторінці в Інстаграм. Там він подякував їй за щасливе життя разом, за новостворену сім'ю і любов, яку вона дарує йому щодня. Привіт іменинницям! Відтоді, як ми разом, ти кожен день даруєш мені відчуття свята. Дякую за твої пристрасть, енергію, натхнення і твоє невпинне прагнення бути успішною у всьому. Ти найкраща партнерка, найкраща дочка і найкраща мати. Твої діти люблять тебе, твої шанувальники люблять тебе. І я дуже кохаю тебе. Давай зробимо це свято незабутнім, звернувся до своєї коханої Алекс. У відеоролику можна побачити кадри з концертів зірки, з їхнього домашнього архіву та подорожей. Ім'я Блейк акторці дали на честь брата її бабусі. Блейк виросла в родині актора Ерні Лайвлі і музичного менеджера Елей Лавлі. Однак у виборі професії вона не мріяла наслідувати приклад батьків. Навпаки, юна Блейк хотіла вступити до Стенфордського університету. Її перший поцілунок був під час зйомок перед об'єктивами камер. За словами акторки, вона дуже хвилювалася. Свого першого вихованця собаку вона назвала досить незвичайно – 405 в честь автостради в Лос-Анджелесі, де вони сім'єю підібрали тваринку. За участь у кожній серії серіалу «Пліткарка» Блейк отримувала $60 000. На весіллі Блейк і Райана грав гурт «Florence and the Machine». Вокалістку колективу добре знала наречена, тому і покликала на свято. Лайвлі відмінно робить подарунки. На день народження Райана
Райана, вона якось подарувала йому збірник коротких оповідань, написаних рідними і близькими. Райан Рейнольдс зіграв знамениту пісню «Let's Get In On» Марвіна Гея під час пологів Лайвлі. Завдяки мамі Блейк з дитинства любила красиво і модно одягатися, виділятися загальної маси, що не раз викликало нерозуміння і заздрість з боку дівчат. Зате сьогодні акторка визнана однією з найвідоміших модниць і ікон стилю Голлівуду. У вересні 2010 року Крістіан Лубутен назвав модель туфель з різнокольоровими ремінцями ім'ям Блейк Лайвлі. Акторку, безумовно, люблять всі, у ніжних почуттях їй зізнаються багато дизайнерів. У 2010 році Карл Лагерфельд особисто запропонував Блейк участь в рекламній кампанії сумок Шанель. Крім того, Лайвлі – обличчя аромату Gucci Premier. Кращим засобом для обличчя вважає морську воду. «Відвезіть мене на Мальдіви, покладіть на пару годин в море – це сама чудова процедура на світі», розповідає акторка. Модний будинок Versace представив рекламний кампейн нової колекції одягу сезону «Осінь-зима» 2019 року. Головною героїнею реклами стала дочка Сінді Кроуфорд, 17-річна американська модель і акторка Кая Гербер. Компанію їй склали єгипетська модель Анока Яй і датська манекенниця Бенте Орк. На рекламних знімках моделі позували у шубах, сукнях, вовняних шкарпетках у дуеті з елегантними туфлями, а також у інших гранжевих образах, доповнених фірмовими сумочками з лого Versace. Примітно, що моделі з'явилися у кампейні з макіяжем у ретро-стилі і без брів. Крім того, Versace представив міні-фільм, присвячений нарядам з нової колекції, у якому моделі виконали роль учасниць гьорлз-бенда на чолі з його барабанщицею Донателою Versace. Знаменитий британський портал Hoppe опублікував рейтинг користувачів Instagram з найдорожчими рекламними постами у соцмережі. Тож перше місце, як і минулого року, очолила 21-річна світська левиця та бізнесвумен Кайлі Дженнер. Минулоріч її ціна за рекламу у дописі складала 1 мільйон доларів. Тепер же прайс зріс на 266 тисяч доларів. Нікому із світських зірок не вдалося подолати її минулорічний рекорд, відтак вона й досі залишається найбагатшою зіркою в Instagram. Наразі у Кайлі Дженнер 141 мільйон підписників в Instagram. Друге місце у рейтингу зайняла американська співачка Аріана Гранде. Ціна за її один рекламний пост складає 996 тисяч доларів. Тобто, ну, майже 1 мільйон доларів. Наразі у артистки 160 мільйонів підписників. І третє місце належить знаменитому португальському футболісту Кріштіану Роналду, у якого допис рекламного характеру оцінюють у 975 тисяч доларів. Гітарист гурту «Кіно» Юрій Каспарян відреагував на виконання пісні «Група крові» колективом «Металіка» і записав у супроводі оркестру пісню «Enter Sandman» американських рок-зірок. Нагадаю, що «Металіка» виступили на московському стадіоні «Лужники» увечері 21 липня. На концерті музиканти і виконали кавер на пісню «Кіно «Група крові». Каспарян, коментуючи подію, припустив, що американські металісти вибрали цю композицію, тому що їм просто представили її як найпопулярнішу пісню Україні. За мотивами творів Ольги Кобилянської, у неділю рано «Зілля копала» буде знято український етнотрилер. Картина матиме назву «Зілля». Сюжет, за словами творців, розвивається у 19 столітті. Але смисли, персонажі, їх характери і проблеми будуть осучаснені. В історії діють 6 основних персонажів, яких так чи інакше стосується заплутаний і небезпечний любовний трикутник. А з розвитком подій спливають назовні жахливі таємниці минулого. Продюсерами стрічки виступили Ірина Костюк та Анна Єлісєєва, а сценарій напише Наталя Ворожбит. Зйомки «Зілля» повинні розпочатися у Києві та у Карпатах улітку 2020 року. Вже доступний тизер картини, який показує містичну атмосферу і загальний настрій майбутньої картини. В Україні стартували зйомки пригодницького фільму з елементами вестерна і фантастики «Шевченко. Перший самурай». Це незвичайний погляд на постать Тараса Шевченка, який, крім пера, володіє і східними єдиноборствами. Бюджет стрічки – 24,5 мільйони гривень. З них Кабмін виділив на виробництво 19 мільйонів 600 тисяч гривень. Режисер порівнює свій фільм зі стрічками «Гордість і упередження» і «Зомбі», і «Авраам Лінкольн. Мисливець на вампірів», які популяризують патріотизм засобами розважальної масової культури. За його словами, ідея стрічки з'явилася
після того, як режисер побачив різноманітні художні інтерпретації образу Шевченка під час Майдану. Фільм знімає компанія Christie Films. Тараса Шевченка зіграє Роман Луцький. Зйомки сподіваються завершити вже до кінця року. Популярний український співак Макс Барських повідомив, що йде із шоу-бізнесу і ставить хрест на своїй музичній кар'єрі. Таку скандальну заяву, яка просто вразила його фанатів, виконавець зробив напередодні. За його словами, подібне рішення він прийняв, оскільки хоче приділити час особистому життю. Мені хочеться приділити час особистому, тому що воно кульгає. Я присвячую себе на 100% людям і повертаюся одиноким додому і засинаю один, розговорився співак. Наразі ж Барських і його команда готуються до гастрольного туру, який, судячи з усього, обіцяє стати останнім у кар'єрі артиста. Концерти відбудуться у США, Австралії, Канаді та в інших країнах. Уперше поїдемо в Австралію, Копенгаген, Чехію. Є ймовірність того, що цей тур буде останнім, додав Барських. А може ж таки передумай, а? Дитинство і юність Ештона Кучера – це складний період для актора. У його брата серйозне серцеве захворювання, і Ештон дуже переживав за нього. А коли маленькому Ештону виповнилося 12 років, його батьки вирішили розлучитися. Хлопчик настільки переживав ці події, що навіть хотів покінчити життя самогубством. Як тільки Ештон закінчив середню школу, він поїхав до Айови і поступив на факультет біохімічних розробок. Під час навчання він працював на заводі для того, щоб оплатити освіту. Цей час він і потрапив на конкурс моделей, після участі в якому змінилося його життя. Вже через 2 місяці Ештон красувався на сторінках модних тоді журналів. З 1997 року переїжджає до Нью-Йорку, щоб розвиватися у своїй модельній кар'єрі. Після він вирішив стати актором і їде до Лос-Анджелесу, де зовсім скоро отримує роль в телесеріалі «Еліот». У 2003 році, вже зробивши кар'єру актора, Ештон виступив у ролі телеведучого шоу «Підстава», яке мало колосальний успіх. Після зйомок фільму «Де моя тачка, чувак?» Ештон став неймовірно популярний. А знімаючись у фільмі «Ефект метелика», він вивчив величезну кількість матеріалів, пов'язаних з психологією. У житті Ештона існує багато таємниць і цікавих фактів. Наприклад, офіційною датою його народження вважається 1978 рік. Однак репортери дісталися до таємних архівів, за якими рік народження актора – 1974. На сьогоднішній день це не тільки неймовірно популярний і затребуваний актор, ведучий та продюсер, але й хороший ресторатор. У нього мережа своїх ресторанів в Лос-Анджелесі і Атланті. В особовій справі Кучера є кримінальна справа. 3 роки умовно за злом і спробу крадіжки. Незадовго до випуску учень останнього класу Ештон Кучер заліз у власну школу, але був взятий на місці. Суд дав юнакові ті самі 3 роки плюс 170 годин виправних робіт. У актора також є вроджений дефект, але він мало помітний. Він має зрощені пальці на ногах. У 2012 році Ештон Кучер став зустрічатися з Мілою Куніс, акторкою українського походження, з якою був знайомий з дитинства. Наприкінці серпня 2018 року інсайдери повідомили, що в стосунках Ештона і Міли настала криза. Пов'язано це з тим, що чоловік просить дружину народити 3-ю дитину, а ось Куніс поки проти. Самі артисти цю інформацію ніяк не прокоментували. Ви дивилися Lounge News, вмикайте нас о 9 ранку та о 6 вечора і насолоджуйтесь свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося, па-па!